Хутро тваринам. Акція під таким гаслом відбулася у Києві біля НСК «Олімпійський». Захисники тварин закликали перехожих не купувати одяг із хутра. Активісти порахували, для пошиття однієї шуби треба вбити 18 лисиць або 170 шиншил або ж 250 білок. Під час акції дівчата облили себе гранатовим сиропом, що символізувала кров звірів, і завмерли на підлозі. Таке видовище, на їхню думку, має віднадити від хутра охочих, підкреслити свій статус та змусити їх перейти на одяг зі штучних матеріалів. Мовляв, саме так роблять європейські країни. Ми не хочемо, щоб тварин використовували як сировину. Ми закликаємо до людяності, ми закликаємо до того, щоб розуміти, що ми є людьми і ми можемо не використовувати продукти вбивства.